Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця. Такі ракети Росія таки застосовує. Говорили вчора і у Білому домі. Там відбувся брифінг за участі, зокрема, координатора Ради національної безпеки Білого дому Джона Кірбі. І Кірбі повторив, ось якраз кадри з цього брифінгу, цієї прес-конференції, повторив і доповнив позицію Білого дому стосовно того, що російська армія справді останнім часом завдавала ударів по Україні балістичними ракетами північно-корейського виробництва. Отже, не зацитую, що сказав Джон Кірбі на цій зустрічі з журналістами. Він сказав дослівно таке: як я вже й заявляв з цієї трибуни минулого тижня, КНДР нещодавно передала Росії пускові установки та кілька десятків балістичних ракет. Відтоді Росія застосувала ці ракети проти України впродовж минулого тижня. Йшлося, зокрема, про ймовірні запуски балістичних ракет 30 грудня. Це, очевидно, ракетна атака 29-30 грудня, йде мова про неї. Це був перший, на думку США, запуск північно-корейської ракети росіянами по Україні. Пізніше, 2 січня, так само вважають у Вашингтоні, Росія застосувала певну кількість таких ракет по Запоріжжю, Києву, Харкову, інших містах. Це йшлося про приблизно 10 ракет навіть північно-корейського виробництва, тобто доволі такий серйозний залп, запуск або долучення цих ракет до російських у ході тієї масштабної ракетної атаки. Крім того, 6 січня вважають так само Джон Кірбі і експерти, фахівці із безпеки в Америці, в Сполучених Штатах, 6 січня російські війська знову запустили декілька північно-корейських балістичних ракет по Україні. Ми досі оцінюємо наслідки цих ударів, заявив Кірбі, але можемо підтвердити, що принаймні одна з них поцілила по Харкову. І ось ми щойно під час включення з Харкова бачили уламки такої ракети, яку от якраз там експерти, фахівці, які досліджували місце цього вибуху, прильоту і уламки ракети, кваліфікують саме як залишки, як фрагменти північно-корейської ракети, ну або щонайменше не російської ракети. Кажуть, що цей Іскандер відрізняється за низкою різноманітних ознак і, ймовірно, є північно-корейським. Отже, у Сполучених Штатах кажуть, що вони будуть продовжувати санкційний тиск на всі країни, які співпрацюють із Росією, із КНДР, у сенсі якраз ракетного озброєння, в контексті ракетного озброєння. 47 країн уже засудили експорт із КНДР до Росії, закупівлю Росією таких північно-корейських балістичних ракет. Санкції – це, звичайно, добре. Ми не проти санкцій, ми за них, за те, що вони були найсуворішими, але ми розуміємо, що цього не досить. Санкції, лише самих санкцій не досить для того, аби протистояти Росії, для того, аби протистояти оцій осі зла, яка утворилася між Іраном, Росією і Північною Кореєю. Одних санкцій не досить, так чи інакше ці країни знаходять способи санкції обходити. Ну і, власне, йде мова зараз про те, що і Іран може в перспективі також надати росіянам свої балістичні ракети. Наразі якраз фахівці із озброєння ракетного, експерти, журналісти, які цю тему вивчають, говорять про те, що Росія могла отримати не лише так званий «Кім-Скандер» або ракету «КН-23», це фактично північно-корейська копія російського «Іскандера», але також, ймовірно, от якраз в заявах із Білого дому фігурує у їхній графіці, в їхніх ілюстраціях також ракета «КН-24», це така собі покращена північно-корейська копія «Атакамсу» або аналогу «Атакамсу». Це дуже груба, звичайно, аналогія, але принцип дії подібний, і підтверджені характеристики по цій ракеті КН-24 виглядають так, що її дальність стрільби до 400 кілометрів становить, тобто доволі велика відстань, бойова частина до півтони, 500 кілограм. Ну і також Кірбі навіть заявляв про те, що росіяни, ймовірно, отримали від північних корейців і балістичні ракети з дальністю
дальністю стрільби до 1000 кілометрів. Це так звана ракета «Хвасон-9», модифікація радянського озброєння «Ельбруса», ТРК «Ельбрус», яка була так само корейцями спрощена, покращена, змінена модифікація. І такі ракети можуть збивати лише, скажімо так, ну, надійно на 100%, і то 100% гарантії жодне протиракетне озброєння не дає. Є такі протиракетні комплекси ТАД, які коштують, ну, буквально мільярди за комплекс, 2 мільярди доларів. Їх Україна не має, і якщо, от, власне кажучи, такі ракети у Росії є, рано чи пізно вона їх може застосувати. Фактично, всі ці північно-корейські ракети балістичні є видозмінами радянського озброєння. Деякі там китайські технології корейці собі поцупили, але переважно це є база цих ракет, це якраз ракети, які створювалися у Радянському Союзі і згодом у Росії. Отож, така от ситуація. Наразі маємо доволі таке розмите окреслення з боку Вашингтону стосовно кількості цих ракет, які Росія з Пхеньяна отримала, декілька десятків. Ну, це ми розуміємо, може бути 20, може бути 40, а може бути і більше ракет. Тому поки що бачимо, що якусь частину із них росіяни використали. Ну і є все більше підтверджень, з'являється і думок вже від наших українських експертів стосовно того, що ці ракети такі по Харкову, зокрема, прилітали. Повітряні сили України поки що офіційно не коментували цю тему. Чекаємо таких от вже підтверджень, скажімо так, чи від Генштабу, чи від повітряних сил, що дійсно це зафіксований факт застосування росіянами північно-корейських ракет. Ну, ось така тема, хвилююча, безумовно, будемо, власне, стежити за нею і далі. Ну, і тут важливо те, що балістика важко збивається і їй важко протистояти. Росіяни це добре розуміють. Тут ми не розголошуємо жодної військової таємниці. От якраз попередня ракетна атака, яка кілька днів тому відбулася, вона була якраз позначена тим, характеризувалася тим, що дуже багато саме балістичних ракет росіяни застосовували в ході цієї атаки, тому було поза 30 прильотів у різних регіонах України. Це була переважно саме балістика. «Іскандери», «С-300», інші ракети «Кінжали» – це фактично теж аеробалістична ракета, яка летить по балістичній траєкторії.